Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. На Хмельниччині лабораторно підтвердили спалах COVID-19 у медиків з однієї лікарні. Малозабезпеченим хмельничанам розпочали розносити продуктові набори до Великодня. У Чемеровецькому районі зафіксовано перший в області випадок спалаху COVID-19 на базі районної лікарні. Там коронавірусну інфекцію виявили та лабораторно підтвердили у 8 медиків. Про це сьогодні на брифінгу розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, до цього в області фіксувалися випадки лише сімейного вогнища захворювання. Роман Примуш оцінює ситуацію на Чемеровеччині як серйозну. Каже, що увесь медперсонал, що контактував із двома хворими на пневмонію, жінками, у яких підтвердили COVID-19, буде протестований. Пропрацьовуємо усіх контактних лікарів, тобто які сконтактували з хворими. Вже з 48 проведених досліджень ми маємо 8 підтверджених випадків. Що стосується жінки, яку не тестували, що хворіла одразу. Ну, жінка хворіла одразу на пневмонію. Усі випадки пневмонії, вони зараз досліджуються. І щодня, вже з сьогоднішнього дня, ми проводимо дослідження пневмонії, усі випадки пневмонії. Від кого могла інфікуватися перша хвора на COVID-19 жінка з Чемеровецького району, досі невідомо, каже Роман Примуш. Так званого нульового пацієнта, тобто той, хто міг її заразити, на жаль, встановити не вдалося. Зараз пропрацьовуються усі контакти цієї особи з метою встановити все ж таки, де був той контакт, за рахунок якого вона могла захворіти. Але на даний момент такої інформації, що ми його знайшли, немає. Чемеровецька райлікарня поки працює, каже Роман Примуш. Додає, сьогодні на засіданні обласної комісії з надзвичайної ситуації буде розглядатися питання, чи потрібно наразі закривати лікарню, чи вона може працювати з урахуванням проведених там заходів безпеки. Ми приймемо ряд рішень, необхідних для проведення комплексного вирішення ситуації по лікарні. Це, зокрема, буде стосуватися тестування хворих, які там знаходяться. Це буде стосуватися тестування медичного персоналу, і це буде стосуватися проведення графіків проведення дезінфекції і виведення фактично лікарні в можливість роботи в нормальному режимі. За останніми офіційними даними, 14 квітня у Хмельницькому збільшилась кількість хворих на COVID-19. Про це розповіла Суспільному прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Зараз в Хмельницькій інфекційній лікарні 40 хворих, з них 8 хворих на COVID-19. З 8 хворих на COVID-19, котрі перебувають в інфекційній лікарні, троє – мешканці Хмельницького. Ще 5 хворих мають офіційну підозру на COVID-19. З них двоє з обласного центру. Загалом у Хмельницькій області на сьогодні, 14 квітня, зареєстровано 35 випадків на COVID-19, в тому числі і жінка, яка перебуває на контролі у Чернівецькій області. Вчора, 13 квітня, на вечір на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 30 випадків COVID-19. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. В Україні зростає кількість тих, хто одужав від коронавірусу. За останніми офіційними даними, 14 квітня в Україні зафіксовано 3372 випадки коронавірусної хвороби COVID-19, з яких 119 пацієнтів вже одужали. Також маємо 98 летальних випадків. Про це розповідає прес-служба Центру громадського здоров'я. За добу зафіксовано 270 нових випадків. 10 хмельницьких священиків Римо-католицької церкви сьогодні отримали негативний результат експрес-тесту на COVID-19. Про це Суспільному сказала медична директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич. Священикам інших церков міста планують провести тестування на коронавірус до Великодня, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Як проводили тестування, бачила Анастасія Збродова.
На відео ви бачите, як проводять експрес-тести на COVID-19 священикам, семінаристам, дияконам та завідувачу господарством Хмельницької Римокатолицької церкви. Тестує процедурна медична сестра Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Надія Мельник. Близько півхвилини часу необхідно для того, аби взяти забір матеріалів для тесту, розповідає медична директорка Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Світлана Оленкевич. Сама тест-система являє собою касету з двома віконечками. В одне віконечко капається крапля крові від людини і буферний крапля або дві буферного рочну в залежності від виробника. Результати тесту можна отримати протягом 10-17 хвилин, каже медична директорка. Дана тест-система тестує на імуноглобуліни М і G. М – це гострі захворювання, G – це значить, що людина, можливо, вже колись перехворіла цією хворобою і вже є антитіла в організмі. Не повинна боятися, це буде одна полоска контрольна тільки. Якщо є дві або одна, то результат вже трактує лікар тоді і повідомляє людину відповідно. Світлана Оленкевич додає, точність результату в відсотках вказує виробник. Цього тесту 80%. Провели тестування вікарію Хмельницької Римокатолицької церкви Олександру Кушті. Священик розповідає, через карантин прихожан храму менше. Зараз не з багатьма, ні. Зараз вже менше, набагато, себто тільки для тих, які безпосередньо зголошуються, так, наприклад, якщо треба десь там виїхати, якщо похорон якийсь є, так, або і тут вже люди приходять, так, або до сповіді, або на духовну розмову, з ким так обмежено відповідно кількістю людей. Світлана Оленкевич розповідає священикам, що усі 10 результатів негативні. Настоятель Римокатолицької церкви Микола Лучинський каже, провели тестування в першу чергу для безпеки прихожан. Але наше життя невід'ємне з життям наших парафіян, наших людей. Тому не тільки можна сказати, що ми переживали за себе, чи там, тому що ми не маємо своїх дружин, дітей, ми не одружуємося, але насамперед, що ви переживаєте за тих наших парафіян, які приходять і контактують з нами. Микола Лучинський додає, щодня міряє температуру та хвилювання були. Чи хвилювалися, коли чекали результат? Трошки так. Ну, був на 90% впевнений, того, що я слідкую за своїм здоров'ям, вимірюю щоденну температуру. Нічого такого мені не було, да, щоб мало мене хвилювати. Але, знаєте, все таке чекання, воно теж приводить до того, що людина має свою психологію, тому трошки переживаю. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач розповідає, в обласному центрі проводять тестування медпрацівників, хворих на пневмонію, кондукторів громадського транспорту та священиків. Ми отримали 1200 тестів на всю галузь. Ми розподілили практично між всіма закладами, крім інфекційної лікарні, вона отримала раніше і вона має зараз запас. Було в нас таке прохання, і міська влада підтримує. Перед Великоднем ми плануємо протестувати всіх ще священників в наших храмах. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 660 продуктових наборів вартістю 230 гривень отримали до Великодня самотні малозабезпечені хмельничани. Набори пакували в 21-й школі з харчів, які залишилися на час карантину в освітніх закладах обласного центру. В мікрорайони продукти безкоштовно розвозить одна із служб таксі обласного центру. 18 водіїв зголосилися долучитися сьогодні до благодійності. До наборів із продуктів тривалого зберігання цього року додали кільце ковбаси та Великодню Пасху. У їдальні 21-ї Хмельницької школи керівники 23 первинних управлінь муніципальними компаніями отримують продуктові набори для самотніх та малозабезпечених. Їх вчора складали 10 працівників цієї та 30-ї шкіл. З 2-ї години ми вже пасували до 11-ї вечора. Пакунків зробили 660. У 660 продуктових наборів для хмельницьких пенсіонерів входять олія, борошно, гречка, цукор, печиво, вершкове масло, томатна паста, півдесятка яєць, зелений горошок або консервована кукурудза. Їх звезли зі шкіл та дитячих садків обласного центру. Оскільки зараз карантинні заходи, то ми можемо ті продукти, які швидко псуються, передати на управління праці соціального захисту населення для того, щоб допомогти людям. Перед Великоднем до набору додали кільце ковбаси та паску. Їх безкоштовно надали підприємці Хмельницького. Списки отримувачів наборів формували в управлінні соцзахисту. Хто виявив тих людей, кому потрібна ця допомога? Це є наші комітети самоврядування. Є наші громадські організації. Організації, які сьогодні знають і кому потрібно. Тому вони надали списки.
На мікрорайон Герщани виділили 100 продуктових наборів. Цього замало, вважає голова мікрорайону. Це малоімущі, в кого 1670 пенсія. Що це 100 пайків на такий великий мікрорайон? Дуже мало. Вже вибирали тільки таких людей, я вам кажу, саме-саме-саме малоімущих. А вже знають, що ми маємо дати тим, вже й дзвонять ті, в кого пенсія 2 і 2200. Ну, самі знаєте, зараз важкі часи. Ганна Ковтанюк прийшла по продуктові набори для членів УТО з великою валізою на колесах з іншого мікрорайону. Хто буде мені везти? Продуктові набори для членів УТО з Гані Іванівні, як і іншим отримувачем, завантажили в таксі. 18 водіїв однієї зі служб зголосилися сьогодні працювати безкоштовно. Це невеликі затрати коштів. Для нас набагато важливіше зараз всім об'єднатися. У нас сьогодні буде 12 автомобілів по маршрутах і ще буде 6 мікроавтобусів, які поїдуть по великих маршрутах на цілий день. Продуктові набори до сьогодні отримали 2000 самотніх літніх хмельничан, каже начальник управління соцзахисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, це не остання така допомога в цьому році. Кошторис більше 1 600 000 гривень. Це є те, що ми на 20-й рік ми заклали. Ми маємо 8 000 продуктових наборів на цей рік. Ми вже роздали частково, це майже 2000. Ну і ще 6 000 будемо забезпечувати. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вишивані обереги з закодованими іменами створює майстриня із Старої Синяви Лілія Скрипник. Каже, спочатку користувалася абеткою українського дослідника писанок та вишивок Володимира Підгірняка. Тепер деякі символи створює сама. Лілія впевнена, її медальйони з мікровишивкою приносять щастя і оберігають від лихого. Тему продовжує Світлана Поробок. Переведені в геометричні символи букви Лілія Скрипник вкладає в імена та вишиває для медальйонів. Так виглядає на полотні ім'я Ліліної дочки Уляни, а так Аліни. Жінка розповідає, вишиті обереги створює на основі абетки дослідника писанок і вишивок Володимира Підгірняка. Він дослідив на вишивці Прикарпаття, що не просто колись наші прабабусі, бабусі вишивали. Кожний значок щось означає. Ну, колись що? Сонце, небо, землю, воду. Майстриня створює нові символи. Її авторство належить схеми сучасних українських жіночих та чоловічих імен і візерунки удачі, путівника і не тільки. Воно рахується як оберіг. Такого нема ні в кого. Це буде, відповідно, тільки твій оберіг. Як людина вірить, оберігають. Я вишиваю своїм друзям, родичам, і, наприклад, навіть є однакове ім'я, але я, коли шию, я собі думаю тільки про ту людину. Крім оберегів із закодованими іменами і символами, Лілія Скрипник робить давні українські оздоби – гердани-силянки. Такі складні різнокольорові візерунки з бісером майстриня складає за заготовленою схемою. Це називається сітка, вона є на 3 бусинки і на 5. Насилюєш сюди, вверх-вниз йде робота. Зараз майстриня починає виготовляти червоне повітряне намисто, таке як оце. Хочу було більше цих низок, то треба велике робити. Десь до 8 метрів, а менші низочки, то тонші, то буде десь 5 метрів отак набирати. Лілія Скрипник розповідає, такі прикраси жінки замовляють її на свята попередніми роками і до Великодня. Тепер замовлень поменшало, та майстриня працює над створенням нових оздоб. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цієї години. Побачимось завтра.